Дорсалгія або первинний біль у спині спостерігається у 60-85% населення. Почастішали й випадки хронічних больових синдромів. І закарпатці тут не виключення. Буває, да. Так. І що, яка причина, як ви думаєте, як ви собі помагаєте? Вік, мабуть. Думаю, що вікові захворювання. Буває в поясниці. Ну, таке там. Я колись в госпіталь там приймав якісь там процедури. Ну, в прикордонному госпіталі, сам прикордонник був. Боліло, сильно боліло. Ну, в мене нога більше всього боліла. Зять лікар сказав ходити 11 тисяч. Я ходжу по 40 більше, по 5-6 годин. Лікарі кажуть, найчастіше пацієнти звертаються зі скаргами на біль у нижній частині спини і має гострий прострілюючий характер. Рідше турбує у грудному відділі хребта і виражений менш інтенсивно, здебільшого ниючий. А біль поперекового відділу хребта віддає в ногу. Основні причини спинного болю можна поділити на дві групи – механічні та немеханічні. До механічних причин ми відносимо дегенеративно-дистрофічні зміни в хребті. Це зміни в фасеткових суглобах, це всі відомі кили міжхребцевих дисків. Це може бути спонділоеліастез, тобто зміщення тіла хребців. Це можливо порушення постави, це сколіоз, це наслідки травм. Тобто це всі ті причини, які приводять до якогось давлення, стиснення чи якогось механічного впливу на тканину. Немеханічні причини, їх відсоток менший, і це можуть бути пухлини діагностовані, можуть бути діагностовані різні інфекції, це можуть бути запальні артрити, може бути захворювання сполучної тканини, в тому числі хвороба Бехтєрєва. І радіюючі болі пацієнтів зв'язані з патологією органів малого тазу. Після огляду, збору, амнезу, при необхідності проведення додаткових обстежень, лікар виставляє діагноз і призначає лікування. Варто врахувати стан здоров'я та патології пацієнта, аби побічні дії препаратів не нашкодили. Фахівці радять звертатися до медиків, а не лікуватися самостійно і купляти ліки в аптеці за принципом «дайте мені щось від болю у спині». Це може призвести до ускладнень. Якщо ми маємо справу з гострим болем, то ми говоримо про знеболюючі препарати або так звані нестероїдні протизапальні препарати. І це є ацетаміноген або парацетамол, а також ібупрофен. Звичайно ж, інші лікарські засоби, які ми, напевно, знаємо в загальному вжитку, це діклофенак, це налоксікам, це кетопрофен чи декскетопрофен. Пацієнтам, які мають вже хронічний больовий синдром, показано призначення певних препаратів. Це будуть препарати так звані пригабаліни, габапентини або навіть антидепресанти. Їх боятися не слід, однак цей хронічний біль має бути виставлений. Постійний інтенсивний біль, особливо небезпечні нічні болі, ранкова скутість пацієнта, гарячка, онкоамнез, тривалий прийом кортикостероїдів, недавня травма – це червоні прапорці для обов'язкового відвідування лікаря. А три симптоми – оніміння промежини, слабість ноги та порушення тазових органів – покази до оперативного втручання при наявності кили міжхребцевого диску. Інакше зміни можуть бути незворотніми для здоров'я людини.